необхідна потреба в таких машинах, тому що досить багато було 200-х, 300-х, яких потрібно було, як кажуть, вивозити. Два реанімобілі, які у нас були там в Дебальцево, які ми попали під обстріл, вони були знищені. Свого часу при адміністрації ми мали такий круглий стіл, де були запрошені інші конфесії, які є у нас у районі. Там ми обговорювали інші питання, і в ході тих питань, коли пішла мова про цей воєнний стан, який є, про ті потреби, які мають наші військові, виникла ідея районом так закупити швидку допомогу для зони АТО. І так ми дали клич по всіх громадах нашого району, і спільними коштами був придбаний цей автомобіль. Христос воскрес і смертю смерть побро. Краплення води цей священний в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сам автомобіль коштував 2300 євро. Звичайно, найбільшу суму склали внески церковних громад. Особливо подяка, звичайно, Богдані Чепулі, молодшому, він є, який поїхав у Німеччину, 5 днів їздив, шукав цей автомобіль, але знайшов, привіз, і в принципі автомобіль хороший.